вітаю усіх, хто прокидається разом із нами. Ми натомість продовжуємо інформувати вас про актуальне в області. Вчора ввечері о 9:30 на мості, що на вулиці Миколинецька у Тернополі, трапилась ДТП. Водії автомобілів марки «Мерседес» і «Фольксваген» збили двох пішоходів. Про це нам повідомила речниця патрульної поліції Тернополя Катерина Басалига. За її словами, 65-річна жінка разом із 33-річною донькою переходили дорогу поза межами пішохідного переходу. Як наслідок, водій «Мерседесу» збив матір, водій «Фольксвагена» – доньку. Щоб біг через дорогу? Та бігли через дорогу. Ну, темно, як їдеш, ну, десь, ну, 70-80, це не більше. Тупо бігли, як бігли через дорогу. Цигани, дядьки, я перестрав. Ну, я по тормозах, ну, вдарив, по тормозах. Ну, їду, блядь, двоє дітей, жінка, ну, та я. Ну, та їдемо, вже своїх успокой. Своїх успокой, додому відійшли. За словами старшого лікаря зі зміни швидкої допомоги Стефанії Душак, 65-річна жінка внаслідок аварії отримала травми, несумісні з життям, і загинула на місці. У 33-річної доньки медики зафіксували закриту черепно-мозкову травму і струс мозку. Від госпіталізації жінка відмовилась. Обставини аварії з'ясовує слідчий, повідомила Катерина Басалига. Також вчора ввечері о 10-й годині на вулиці Лесі Українки у Тернополі невідомі побили 36-річного чоловіка. На місце інциденту виїжджали працівники швидкої. Вони зафіксували у чоловіка закриту черепно-мозкову травму, струс мозку, гематому, потилиці, перелом носа, множинні садни і доправили його до університетської лікарні. Про це нам повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Стефанія Душак. За її словами, цієї доби медики 436 разів виїжджали на виклики по області і 152 по місту. Загалом вночі у Тернополі госпіталізували 18 осіб. А ми продовжуємо наш випуск. Сьогодні в 11-й годині відбудеться репрезентація соціального проекту «Пошук дітей» у приміщенні Головного управління Національної поліції області. Сервіс працює на базі СМС-повідомлень і допомагає правоохоронним органам України використовувати можливості мобільної мережі одного із операторів України для оперативного сповіщення в разі зникнення дітей. Зазначу, 22 серпня мобільний оператор сповістив через СМС усіх абонентів про запуск сервісу «Пошук дітей», який активують автоматично і без безкоштовно. Повідомлення одержуватимуть абоненти, які перебували поруч із місцем зникнення дитини в радіусі від 1 до 3 кілометрів. Це можуть бути як жителі міста, так і інших районів. Цей соціальний проект працює в Одеській, Херсонській, Дніпропетровській, Донецькій, Запорізькій, Харківській, Полтавській, Львівській і Київській областях. До кінця року ініціатива запрацює в усіх областях України, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. Сьогодні у Тернополі відбудуться урочисті заходи з нагоди Дня ракетних військ і артилерії, а також Дня інженерних військ Збройних сил України. Святкування розпочнеться об 11-й годині, під час нього відбудеться нагородження військовослужбовців, опісля – святковий концерт, повідомив пресофіцер Тернопільської окремої артилерійської бригади Юрій Кульпа. В Тернопільській окремій артилерійській бригаді відбудуться урочистості, які будуть включати привітання особового складу, нагородження бійців. Також прибудуть до нас артисти, заслужений артист України Андрій Підбужний. Цілий цікав нас концертом програму. Таким чином сподіваємося, що особовий склад, в якій змірі, відпочине від виконання службових обов'язків, а також отримують задоволення від професійного свята. Сьогодні о 19-й годині в арт-галереї «Бункер Мус» у Тернополі відбудеться відкриття білої виставки. Про це нам повідомила арт-директор галереї Анна Золотнюк. За її словами, репрезентуватимуть близько 20 картин художниць Анастасії Кулік і Дарії Текуч.
авторки білої виставки – це Настя Колік з Вінниці та Дар'я Текут з Києва. Говорить, що ця експозиція, яка розповідає про те, що відбувається, коли зустрічається ніби протилежності з одною лише метою – пошук світла і любові в собі. Усі роботи цієї експозиції про пошук світла в собі та навколо, вони спробували означити це світло, яке усвідомлюється в тиші і на контрасті з тінню. Тож, я думаю, що саме тому ця виставка і біла, що в ній йдеться про світло. Якщо говорити детальніше про наших художниць, які зараз презентують виставку, то вони вперше будуть у Тернополі, принаймні вони вперше виставлятимуться у бункері МУЗ. Настя Колік – це людина ранкового сонця, природа та світла. Так вона про себе говорить, її цікавить іконопис, графіка, станкова графіка, асамбляж і варіанти їхнього поєднання. Далі, що в роботах досліджує саме світло, святості, місце людини у світі, взаємозв'язки усього з усім, і головне для неї – це з'явити момент радості. Дар'я Текуч характеризує себе як людину міста, архітектури та сутінок. Її цікавить творчість в усіх проявах. Вона шукає єдиний стан чистоти, в якому створюється щось справжнє та істина. Вхід на виставку вільний, триватиме експозиція до 23 листопада. Завтра у Козовій Тернопільського району відбудеться акція «Листопадовий зрив». Її організували до 100-ї річниці повстання, яке відбулося в ніч з 31 жовтня на 1 листопада 1918 року з метою встановлення влади української держави. Такий захід на Тернопільщині організовує 12-й рік поспіль, триватиме він 2 дні. Цього року прийдуть нас з Києва, з Франківщини. В програмі заходу передбачена велика 5-годинна тернова гра для містечком, для всіх учасників. Ця гра є з елементами історичної стилізації, де перетворює всіх учасників на українців, членів української армії, польської та австрійської. І вони мають між собою змагатися і повинна перемогти Україна. Також в програмі передбачено перегляд фільму «Легіон УГА» 1918-19 роки режисера Тараса Химича. Відбудеться інтелектуальний змаг для учасників. Також запрошуємо історика Святослава Липовецького, який проведе історичний дискус з учасникам про події сторічної давності. Також на всіх бажаючих чекає вечірня пластова ватра. Далі про погоду. Сьогодні на Тернопільщині хмарно, впродовж дня можливі короткочасні дощі. Вітер південно-східний 5-7 метрів за секунду, вологість повітря 95%, атмосферний тиск 735 мм ртутного стовпчика. Про це нам повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Озимків. За її словами, температура повітря вранці коливатиметься від 6 до 8 градусів тепла і ближче до обідньої пори підніметься до 10-12 градусів вище нуля. І за добу у Тернополі народилось 9 дітей. У пологовому будинку, що на масиві Сонячний, 4 новонароджених, 2 дівчаток і 2 хлопчиків, розповіла чергова медсестра Ірина Мушинська. У перинатальному центрі «Мати і дитина», що у центрі міста, народилось 5 дітей – 2 дівчинки і 3 хлопчиків, повідомила акушер приймального відділення Оксана Острожинська. За словами медиків, усі немовлята здорові. І на цьому у мене все. Наступний випуск новин на каналі ТТБ дивіться о 13:30. Я ж бажаю вам мирного продовження дня і лише хороших новин. Побачимось!